Вітаю всіх на моєму каналі YouTube і всіх, хто користується каналом YouTube. Цю частину відео хочу присвятити бункерним кормушкам. Багато хто запитує, що відео є, а як вони використання немає. Вирізає кожен в своїх дверках, чи в дверках, чи де в нього виходить, вирізає такі отвори, які потрібно для кормушки. Вставляємо їх в дверки. Ось ця кришечка, що я казав. Дно від бутилки відрізали. І це наша кришечка, от, виходить. Ось тут бутилка. Звичайною проволочкою прикрутили. Засипали. Все, закрили. Ні сніг, ні дощ не попадає. Ось ми маємо, все, вони з'їдають, і от ви бачите, воно вон, помаленьку висипається. Вигребти також не може ця королечка, в неї небагато висипається. Ось така бункерна кормушка. Всім дякую за увагу, чекайте моїх наступних відео.